Івано-Франківському коледжі ресторанного сервісу і туризму Національного університету харчових технологій відбулося традиційне свято вальсу, на яке після серйозного відбору потрапило 15 найкращих танцювальних пар. Майбутні менеджери з туризму, офіціанти, кухарі і торгові представники кружляли на паркеті. Вимогливе та справедливе журі оцінювало виконавську майстерність. І все це бачили наші кореспонденти. Після трирічної перерви у коледж повернувся його величність вальс. Уже вшосте відбувається своєрідний бал-конкурс, у якому визначають три найвправніші у танцях пари. Ми знову повертаємося до старого нашого балу. Чим він важливий для усього навчального закладу? Тим, що це одне з найулюбленіших свят. Найкращу пару у танцях, найелегантнішу у постановці і танцюристів, які найбільше сподобаються глядачам, нагороджуватимуть після вердикту журі. Сьогодні разом у парі будуть танцювати майбутній комерсант і майбутній кухар. Сьогодні в парі разом будуть танцювати майбутній продавець і майбутній менеджер з туризму. Тобто, шановні друзі, це направду підтверджує, що це свято коледжу. Це не свято певних груп, певної професії, а це свято, яке збирає у залі весь коледж. Майбутній фахівець з ресторанного обслуговування, але не байдужа до танцювального мистецтва Катерина, помітно хвилювалась перед виступом. Але бажання показати себе якнайкраще домінувало. Всі учасники цього заходу дуже вдячні можливості взяти участь, тому що це свято не тільки для нас, а й для глядачів і членів журі. Це свято для мене вперше, бал. Я дуже задоволена, що в коледжі є такі студенти творчі, які ще хочуть танцювати, які показують основи хореографічного мистецтва. Я ніколи не танцював ні в садику, ні в школі, але вирішив зайнятися танцями іменно в цьому коледжі. Ну, як би сказати, спочатку не дуже получалось, але попробував, мені це сподобалось, та й хочу продовжити в тому ж самому напрямку. Надії і сподівання юних конкурсантів надихнули і глядачів, і журі. Летючий шовк, звуки музики, плавні рухи танцюючих полонили всіх з перших тактів.